Погода в Україні у день державного прапора 23 серпня зберігатиме спекотні температури. Проте вже наступного дня на територію нашої країни насунуться дощі, але випадуть вони не в усіх областях, а лише на заході країни. Таким прогнозом на два святкові дні поділилася синоптик Наталія Діденко. Вона зазначає, що температура повітря в день завтра 23 серпня триматиметься ще близько плюс 30 градусів, а подекуди навіть вище. День державного прапора України буде з чудовою погодою. Переважно ясна погода з синім небом і жовтими красивенними кольорами пізнього літа, зазначила синоптик. За її словами, дощі з грозами ймовірні у День Незалежності України 24 серпня. І лише в західній частині України температура повітря плюс 24, плюс 29. На півдні та сході плюс місцями в центрі від плюс 28 до плюс 32. У Києві завтра без опадів, плюс 28 градусів, повідомила Діденко. Раніше синоптик розповів, коли чекати зниження температури в Україні. Синоптик зазначив, що така погода буде спостерігатися до кінця місяця. І десь на вересень можливе відчутне зниження температури. Також раніше повідомлялося про погоду в Україні на тиждень з 21 по 27 серпня. Спекотна погода зберігатиме свої позиції на початку тижня. Але далі стовпчики термометрів поповзуть вниз. Варто бути готовими до опадів. Нагадаємо, народний синоптик Володимир Деркач розповів, якою буде погода в Україні восени 2023 року. Тепла погода ще зберігатиметься у вересні. Проте вже у жовтні буде суттєве похолодання. У цей осінній період, який вже наближається, варто бути готовими до ранніх заморозків. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.